Фінська сауна на висоті 120 метрів. У такій лазні попарилися 300 щасливчиків із міста Гельсінкі. Вони виграли конкурс одного із місцевих забудовників. Сауну зафіксували на підйомному крані. Звідти було видно усе місто. Таким чином компанія зробила собі рекламу. Зовсім скоро на цьому ж місці зведуть будинок із такими панорамними парильнями.